Ну що, топ ТВ-боксів сертифікованих і які не можна заразити ботнетами і вірусами. І це відео, в принципі, з'явилось, бо після мого відео про зараження ТВ-боксів без сертифікатів на кастомних прошивках люди почали писати: давай оновий топ ТВ-боксів, сертифікатів на літо і вже осінь 2026 року. Тож на каналі Технозон Україна і Техномагія топ-5 ТВ-боксів з сертифікатом, з максимальними можливостями. Поїхали. І ми на головній сторінці нашого каналу, на якій я попрошу вас підписатись та натиснути дзвоник. Це по-перше. По-друге, ви ж розумієте, що якщо ви хочете взяти і купити підписку на наші стрімінгові сервіси українські, то дешевше, ніж на tv.technozon.com.ua, ви цього не зробите. Заходьте, подивіться ціни, а вони менше, ніж на самих стрімінгових сервісах, і це все офіційно. А також хочу анонсувати вам Technozon X11, модифікатор прошивки ТВ-бокса без необхідності прошивання. Тобто тут ми пропрацювали дуже сильно саме ось цього Nexon X11, який вже виявився бестселером на Realtek 1325 процесорі. Але ми поїхали далі. Та-дам! У нас перше місце, в нас буде не ТВ-бокс, а буде конгломерати ТВ-боксів по процесорам. І саме по процесорам ми будемо будувати наш топ. І перше місце це у нас Amlogic S905 X5M. Дуже прикольний процесор саме для сертифікатів. Він має в нас фішки штучного інтелекту AI-SAR для поліпшення зображення низьковітрейтних відео. Вони становляться чіткішими. І саме Xiaomi TV-Box S 3 генерації 4К на цьому процесорі з 2,5 ГГц стає на перше місце. Ну, на перше місце стає не тільки він, а стає ще TV-Stick в нас від Xiaomi TV-Stick другої генерації 4К на такому самому процесорі. І Micool Meon 1. Усі вони мають Netflix-сертифікацію, усі вони мають Dolby Vision, Dolby Atmos. І, звісно, вони мають Google TV сертифікований на борту. Що ж за характеристики присутні у таких ТВ-боксах? Зазвичай це формула пам'яті 2х32, але тут хочу відразу позначити. Справа у тому, що у сертифікованих ТВ-боксах стоїть пам'ять DDR4. Сертифікація з DDR3 неможлива. Це по-перше. Це дуже класно для Matrix, наприклад. Це дуже прискорює перепрогравання відео через технологію Matrix. Це дуже класно для роботи інтерфейса. І, звісно ж, такі ТВ-бокси мають у собі ще деякі плюшки по типу керування інфрачервоною опцією через пульт і інше. А по-друге, ціна тривається на них ще нормально. Бо от подивіться, Xiaomi TV-Box S 3 ревізії коштує зараз на AliExpress 78 баксів. Той самий Xiaomi Stick 69,59 це 70 баксів, але з Міоном тут інша ситуація. Якщо брати, наприклад, Mi Box 3 ревізії, то там є USB, але немає LAN-порту. В ньому є Bluetooth 5.2. У Xiaomi TV-Stick 2х8, це трохи гірше, і коштує він трохи дешевше, тому я не дуже люблю його роздивлятись. А от Mion для мене не зрозуміли. Ті самі характеристики 2х32, при тому, що в ньому нормально не працює AI-SAR. Є LAN, звісно, досить швидкий, все класно, і я робив на нього огляд, але для мене це, такий собі невдалий варіант клонування Xiaomi TV-Box 3 ревізії. Бо, вибачте, 20 чимось баксів доплачувати за Micool, який оновлюватись 100% не буде. Це таке собі задоволення. Тому, якщо хочете на такому проці саме сертифікат, то беріть саме TV-Box 3 ревізії. Але у нас є друге місце. Більш стабільний, більш прикольний, в тому плані, що своя стабільність, і більш прикольний TV-Box – це Rocktech G2. І це конгломерат Amlogic S905 X4 процесорів, актуальних, стабільних, холодних і вже вивчених дуже-дуже сильно. Тобто ці процесори одні з самих стабільних. Давайте так. Rocktech G2. Чим він вигідно відрізняється від перших місць? По-перше, формула пам'яті 4х32. Для всіх функцій цього ТВ-бокса це більш ніж достатньо. Є формули пам'яті в нас сховища. На AliExpress він коштує 147 баксів за версію 4х64. На Technozon.com.ua є 4х32, є 4х64, 4х32 трохи дешевше, при тому, що можна застосувати промокод Technozon і буде ще знижка 10%. Тобто це буде ще дешевше. При тому, що на Technozon.com.ua є офіційна гарантія від Rocktech на 24 місяці. Ви повинні це враховувати. І подарунок, передплата Nexon максимальний на 6 місяців, і передплата Світ ТВ L на 6 місяців.
При тому, що в ньому є USB 3, 1000 мегабітний LAN, розширений пульт з цифровою панелю, керування інфрачервоною опцією вашого телевізора. І тут Android TV. Не Google TV, а Android TV. Улюблений Android TV 14. При тому, що у Rocktec конкретно є HDR8, який для слабких телевізорів, не самих коштовних телевізорів, вивозить, скажімо так, HDR, навіть якщо там не вистачає яскравості. Не буде цього бандінгу і буде дуже класне конверсування. Це правильно. А далі в нас у цьому ж топі в конгломераті S905X4 є Home Xbox R4K+, та сама ціна, той самий TV-бокс як G2, але, ви бачите, біло-рожевий біля свого чорного телевізора. Я рідко бачу білі телевізори тримати, таке собі задоволення, ще й з білим обрізаним пультом. Це така урізана версія пульта. І тут є ще у цьому конгломераті Мікулка M2+, на M-Logic S905X4, але формула пам'яті 2х16, 100 мегабітний LAN, так є підтримка Netflix. Принаймні усі ці ТВ-бокси підтримують Netflix, підтримують автофреймрейт, але тут ще Android 11. І Мікул зазвичай свої ТВ-бокси не оновлює. Тому він тут є, але купувати його я не раджу. Тобто ліпше вже за 101 чи купити Меон перший за 115, так? Чи просто-напросто піднакопичити грошей і купити G2. Оце в мене така пропозиція. До речі, з посилання, ж ви зрозуміли, з усіма промокодами і для AliExpress, і для Технозона лежать у опису під цим відео. Наступний конгломерат процесорів – це в нас Realtek 1325. І тут вже зовсім все гарно і красиво. Realtek 1325 має унікальну технологію конверсування Dolby Vision контенту в SDR. Так, такі ТВ-бокси, як Rocktec GX1 і Rocktec GB1, мають конкретно можливість сконверсувати нові формати відео для старих телевізорів, які не підтримують ні HDR, ні Dolby Vision. І це буде виглядати дуже класно і пристойно. І тут вже в нас також класні формули пам'яті. Наприклад, той самий GX1 має формулу пам'яті 4х32, має VRR QMS, це означає, що він може, якщо підтримує, звісно, ваш телевізор, перемикати автофреймрейт без занурення у чорний колір. Тобто не гасне екран, якщо підтримує телевізор. При тому, що він підтримує AISR, фішки штучного інтелекту для покращення зображення, для того, щоб робити його чіткішим. І, звісно, є в нас облегшена версія. Це Nexon X12 чи GT1. Вона є на AliExpress 73 чи 74 бакси. І є вона на Technozone.com.ua з офіційною гарантією за 3590. Враховуйте промокод ще, враховуйте подарунки на підписки. Це дуже все круто. При тому, що ці ТВ-бокси мають саме базово класну картинку. 1325 – це той процесор, який, як і Realtek 1619, вміє будувати картинку, досить соковиту, досить яскраву, тому їх за це полюбляють. При тому, що GB1 – це ТВ-бокс у форматі стіка. Після останнього оновлення він прям став такий бусинка, як я називаю, і можна дійсно класно використовувати, при тому, що остання ревізія стала 2х32, не 2х16, це дуже добре. Ми їх дуже радимо, у опису під цим відео посилання, одні з моїх улюблених ТВ-боксів, хоча, я вам скажу так, є деякі хворобки, дитячі, але всі вони давно вже відомі, і люди знають, як з ними обходитись. Далі в нас конгломерат одних з самих таких прикольних процесорів. Вони, давайте так, по-перше, енергоефективні, по-друге, стабільні, під них стабільні прошивки, і це улюбленці публіки. M-Logic S905Y4. Це енергоефективна версія M-Logic S905X4. Годинами прокручувати кіно, 4К 60 FPS, HDR 10+. Зазвичай на цих процах не будують ТВ-бокси з Dolby Vision, так, але... стоп, стосовно Realtek 1325, я забув сказати. У Realtek 1325 є одна перевага – це робота зі звуком. Dolby True HD спокійно, DTS HD Master Audio спокійно, а саме головне, що вони можуть прокидувати Dolby Atmos через Dolby True HD. Ті люди, які знають і працюють зі звуком, вони знають, що це означає. Це дійсно крутелезна функція. Давайте повернемось до M-Logic S905Y4. Це дуже стабільні, класні ТВ-бокси. І в нас тут представлено Kik PKP1, Home Xbox R Lite 4K, і це аналоги Nexon X10. Пам'ятаєте, був Nexon X10
рік тому. Це був бестселер. Це був навіть 2 роки тому. Це був бестселер, який просто продавався як гарячі пирожки. Він працює, брака немає практично. Це той самий OEM TV Box. Брака немає, працює стабільно. Ти просто увімкнув і все. Тут немає Dolby Vision, але є HDR 10+, HDR звичайний. Він має класний Wi-Fi, в ньому ці пульти, скажімо так, керують інфрачервоною опцією вашого телевізора, вмикання, вимикання, перемикання джерела і гучність. І, звісно ж, Android TV. Не Google TV, а Android TV. Так, ви правильно почули. Тому оці ТВ-бокси прям рекомендую. Потім є ще одні рекомендовані ТВ-бокси на Google TV. На Google TV є TV-стік Decolor GD1 і Decolor GD2. Я вам скажу так, це ті самі ТВ-бокси, але на Google TV. І ви скажете, та Google TV, а я Google TV полюбляєте. Знаєте із-за чого? Я вже казав, що ви там вмикаєте режим звичайних додатків, там облегшений режим, і ваш Google TV стає швидким, дуже класним, без оцих рекомендацій фільмів, без магазинів фільмів. Він просто працює. І це дуже класна фіча. ТВ-бокси стабільні, 4К тягають з Netflix, тому теж рекомендую. За V1 кодиком теж рекомендую. Подивіться наші огляди всі у опису під цим відео. А ось у цей конгломерат, що в нас потрапляють KM7 Plus і KM7 SE. Чесно скажу, KM7 Plus і KM7 SE на iMlogic S905Y4. До речі, KM7 SE, він навіть Netflix не має. ТВ-бокси хоча і стабільні, але є деякі моменти. Справа в тому, що вони ще на Android 11, там були якісь оновлення, але це Мікул. Мікул випускає нормальне залізо, але не випускає нормальних прошивок. І оновлює їх дуже-дуже повільно. Хоча і так сертифіковані ТВ-бокси оновлюються повільно із-за політики Google. Тобто як це проходить? Компанія готує прошивку, передає на Google, тестування і сертифікація десь приблизно від 9 до 12 місяців. Тому ті, хто купує ТВ-бокс сертифікований, думає, там оновлення кожні 2 місяці. Ні, так це не робиться. І ви повинні це розуміти. І ці ТВ-бокси, вони хоча і працюють, але я їх не дуже раджу у цьому конгломераті. А от останній в нас такий типовий представник – це Google TV Streamer 4K на МТК. Так, МТК-процесор з формулою пам'яті 4х32, 1000 мегабітний LAN. Але, вибачте, за $106 не зробити USB-порту – це дуже фігово, скажімо так, дуже простими словами. При тому, що, окрім цього, він дійсно стабільний, класно працює, МТК має гарну картинку, але навіть Google не реалізував 64-біт систему і не реалізував ніяких фішок штучного інтелекту. Є як є. Хоча ТВ-бокс стабільний і прикольний. Я закинув опис під цим відео і посилання на нього, і посилання на промокоди, і посилання на огляди. Я свій топ сказав, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна і Техномагія. Пишіть свої варіанти. На все добре.